країн одразу заявили про версію збиття літака МАУ іранськими ракетами. З'явилось нове відео. Киянам перерахували суми у платіжках за тепло, а білоцерківські хокеїсти забили найшвидшу шайбу за всю історію української хокейної ліги. Про все це у деталях у випуску СТН «Просто зараз» у студії Лілія Гулей. Доброго дня. Отже, одразу кілька країн світу заявили про версію збиття українського літака іранською ракетою. США, Австралія, Велика Британія та Канада. Зокрема, прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо, посилаючись на низку джерел, включно з канадською розвідкою, заявив на конференції, що Боїнг МАУ в Тегерані збили. Дані вказують на те, що літак був збитий іранською ракетою класу «Земля-повітря». Це могло статися ненавмисно. Ця нова інформація посилює потребу в ретельному розслідуванні інциденту. Канада працює зі своїми союзниками, щоб забезпечити ретельне та достовірне розслідування для встановлення причин цієї фатальної катастрофи. У відповідь на питання про подальші кроки Канади, у відповідь на удар по літаку, прем'єр заявив, що варто спершу отримати результати розслідування. Трюдо також засудив іранський удар по базах в Іраку, де перебувають коаліційні сили, серед яких і канадські військові. Увечері 9 січня низка іноземних журналістів із посиланням на свої джерела повідомили, що, ймовірно, літак помилково збила іранська ракета. Відео опублікувало і американське видання The New York Times. На ньому видно ймовірний ракетний удар по українському літаку. Невеликий вибух стався, коли ракета вдарила по Боїнгу, але літак не вибухнув. Борт продовжив летіти упродовж кількох хвилин і повернув бік аеропорту вже у вогні. Після цього президент США Дональд Трамп заявив, що має підозри. Літак летів у дуже непростому місці, і хтось міг зробити помилку. Сталося щось дуже жахливе, заявив Трамп. Тим часом прем'єр Австралії Скотт Морісон заявив про підтвердження, які має Австралія щодо влучання ракети в літак українських авіаліній. Він теж наголосив, що вважає це ненавмисним. Дослівно, Морісон сказав, що Австралія отримала інформацію аналогічну тій, про яку говорили і прем'єр-міністр Канади, і Сполучені Штати. Ну, а президент України заявив, що версія про влучання ракети в літак не виключається, але і не є підтвердженою. Зеленський закликав США, Канаду та Велику Британію надати докази, які стосуються катастрофи літака МАУ в Ірані, у розпорядження комісії з розслідування причин. У Тегерані заперечують версію збиття українського Боїнга своєю ракетою. Про це заявив глава організації цивільної авіації Ірану Алі Абедзаде, але закликав США і Канаду поділитися будь-якою інформацією, якою вони володіють. Нагадаємо, у результаті катастрофи рейсу PS752 авіакомпанії Міжнародні авіалінії України загинуло 176 людей, 9 членів екіпажу і 167 пасажирів. Літак вилетів з аеропорту Тегерану вранці 8 січня, набрав висоту близько 2,5 тисяч метрів, а вже за кілька хвилин загорівся і впав. Боїнг був фактично новий, виробництва 2016 року. Останнє планове технічне обслуговування пройшов перед вильотом 6 січня, екіпаж був досвідчений. Сучасна історія знає 6 випадків так званого державного тероризму, коли військові збивали ракетами пасажирські літаки. Серед них – катастрофа південно-корейського «Боїнга» над територією Радянського Союзу, збиття ракетою «Земля-повітря» ВМС США «Аеробусу» над Перською затокою, знищення українською ракетою літака «Тель-Авів-Новосибірськ», збиття MH17 малайзійських авіаліній росіянами із ЗРК «Бук». Розлогий матеріал про всі ці випадки журналісти СТН готують до ефіру. Дивіться наші новини о 17-й годині. Марусю Звіробій знову викликали на допит в ДБР за фактом погроз президенту України. Підозру знову не вручили і нічого не пояснили, розповіла після допиту волонтерка. І заявила, що буде оскаржувати вилучення правоохоронцями своєї зброї і вилучення пневматичної зброї доньки Зоряни. Обшуки в будинку волонтерки, нагадаємо, Державне бюро розслідувань провело 28 листопада. У Києві викрили конвертаційний центр, через який за останні 2 роки вивели понад 230 мільйонів гривень. Аби прикрити незаконну діяльність, фігуранти залучили кілька фіктивних підприємств, на які перераховували кошти за нібито виконану роботу і надання послуг. Підозрювані передавали клієнтам кошти готівкою разом з підробленими документами. Податкова поліція Державної фіскальної служби провела обшук в офісі та в авто фігурантів, вилучили 650 тисяч необлікованої готівки, документи і печатки фіктивних підприємств.
На 300-400 гривень менше у середньому платитимуть за тепло кияни. За грудень 2019-го Київтеплоенерго знизило нарахування за тепло і гарячу воду на 22-23% майже мільйону столичних родин. Про це на брифінгу повідомив заступник голови КМДА Петро Пантелеєв. Зменшення суми у платіжках пов'язані зі зміною ціни на природній газ. Більше інформації про перерахування тарифів у випуску о 17-й годині. На Печерськ подали тепло. Аварію тепломереж, що залишила без опалення майже 40 будинків, ліквідували цієї ночі і навіть яму вже зарили. Пошкодження тепломагістралі на Дружби народів комунальники ремонтували більше доби. Порив стався на трубопроводі діаметром майже півметра, тож заміна ділянки застарілої великої труби потребувала часу. На період ремонту частину споживачів теплової енергії перевели на іншу магістраль. У нас не було гарячої води, не було в нас опалення. Це було, я не знаю, мабуть, 8-9 числа. Півтора суток. Тепло у нас з'явилося сьогодні, мабуть, вночі, десь може около 2 ночі я вставила, так вже були теплі батареї і вода також вже є. Але те, що люди працювали, бо я собаками гуляла занадто пізно, це об 11 вечора, так люди тут постійно працювали. 6 тигрів із покинутого клубу на острові Жуків перевезли до Харкова і до деяких київських установ. Нацполіція разом із зоозахисниками за згодою власника тигрів доправили їх до організацій, які займаються утриманням диких тварин. Нагадаємо, тигрів випадково виявила киянка, яка звернулася до поліції і повідомила про жахливий стан тварин у вольєрах. За вказаною адресою була зареєстрована приватна власність, але господар там не проживає. Всю інформацію внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. За статтею про жорстоке поводження з тваринами власнику може загрожувати до 3 років в'язниці. І трохи спортивних подій. Знакова подія трапилася в українській хокейній лізі. У матчі Білого Барса та Кременчука закинули найшвидшу шайбу в історії української хокейної ліги. Її автором став захисник білоцерківського клубу Володимир Алексюк. Йому вдалося відкрити рахунок вже на 9-й секунді зустрічі. Щоправда, такий жвавий початок не допоміг Білому Барсу обіграти лідера чемпіонату. Кременчук дуже скоро все поставив на свої місця і у підсумку здобув розгромну перемогу 10-4. Вона дозволила підопічним Олександра Савицького відірватися від найближчого переслідувача Херсонського Дніпра на 13 очок. І крім цього, ще й рідкісний випадок стався в національній хокейній лізі. Вперше за останні 7 років забив гол воротар. Трапилося це у матчі між Нешвілом та Чикаго. Наприкінці зустрічі Чикаго програвав і, щоб врятувати ситуацію, замінив свого воротаря 6-м польовим гравцем. І під час однієї з атак суперників голкіпер так сильно і точно вибив шайбу зі своєї половини поля, що влучив прямісінько у ворота чорних яструбів. У підсумку хижаки відсвяткували перемогу з рахунком 5-2, а фін увійшов в історію. За більш ніж 100 років існування Національної хокейної ліги до нього відзначитися забитим голом вдавалося лише 11 голкіперам. Визначився ще один суперник, з яким збірна України з футболу зіграє у рамках підготовки до Євро-2020. 26 травня на своєму полі підопічні Андрія Шевченка проведуть товариський поєдинок проти збірної Кіпру. Місто, в якому відбудеться матч, поки що невідоме. Нагадаємо, що іще 2 спаринги в українців заплановані на кінець березня. 27 числа у Парижі з Францією та 31 в Хожові із Польщею. Сам чемпіонат Європи відбудеться влітку. Наша збірна його розпочне 14 червня в Амстердамі матчем з Нідерландами. Чоловіча збірна України з гандболу прибула до Відня, де зіграє поєдинки групового турніру Чемпіонату Європи. Перший вже сьогодні проти Північної Македонії. Також нашими суперниками будуть збірні Австрії та Чехії. Останній етап підготовки підопічні Сергія Бабешка проводили у Швейцарії. І коли прибули прямо звідти до австрійської столиці, після заселення до готелю також провели ще одне тренування. З 18 гравців, які були у розпорядженні головного тренера на зборах, до заявки на перший матч потрапили 16. Розігруючий Владислав Залевський та голкіпер Антон Дерев'янкін поки що не гратимуть. Але в будь-який час, якщо виникне необхідність, зможуть підсилити команду. Просматривали багато відео. Ну, думаю, це нам має допомогти. В принципі, я ж ще раз повторюю, ми йдемо поступательно, від ігри до ігри стараємося прибавляти. Зараз команда, я думаю, знаходиться в неплохій формі, як в емоціональній, так і фізичній. Тому мені здається, що
Где-то можна бути довольними на 60-70%. Такі події цього часу. Залишаємося стежити за усім важливим і далі. Дивіться столичні новини о 17:00 і гарного вам дня.